кілька хвилин і мінус тисячі гривень з картки. Українців атакують новими шахрайськими схемами, пропонують підробіток у WhatsApp та Telegram. Це робота на неповний робочий день, яка не заважає вашій іншій роботі. Дуже проста. Вам потрібно всього 1-2 хвилини. Такі повідомлення дніпрянин Олександр почав отримувати 2 місяці тому. За цей час чоловік мав 7 пропозицій від роботодавців з іноземними номерами, але українськими іменами. А ось на цьому тижні знову мені з Колумбії, там із Еквадору вони, із Гондураса приходять ці повідомлення. Ось, наприклад, можна подивитись, що вони пишуть. Мене зовуть Дарина, у вас є для мене 2-3 хвилини вільного часу. Це підробіток онлайн. Олександр відповів, йому запропонували спершу виконати просте завдання за 100 гривень з перспективою заробляти в майбутньому до 7 тисяч на день. Усе, що треба – лайкати відео. Такий же підробіток запропонували й Наталії. Я з ними не спілкувалася. Я отримала повідомлення, я одразу зрозуміла, що тут щось нечисте. Тому отакі повідомлення сумнівні просто ігнорую або видаляю. Так і треба робити, кажуть у Нацполіції. І попереджають, це поширена шахрайська схема. Спочатку зловмисники пропонують заробіток за прості завдання та справді виплачують за них невеликі суми. А потім ускладнюють задачу. Просять викуповувати товари або бронювати готелі, після чого зникають. Аби не стати жертвою шахраїв, у Нацполіції дають прості поради. Не довіряйте обіцянкам швидких грошей, гугліть роботодавців і не перераховуйте свої кошти на невідомі рахунки. А ще будьте пильними. Це не єдина шахрайська схема, що зараз гуляє мережею, говорять у кіберполіції. По-перше, продаж неіснуючого товару. Дуже давня схема, але вона досі актуальна. По-друге, це дзвінки від представників банку, коли намагаються дізнатися код CVV там, і так далі, дані банківської картки. По-третє, це розповсюдження в месенджерах Telegram щодо отримання грошової допомоги від держави, фейкової допомоги, тобто це так званий фішинг. Якщо ви натрапили на шахраїв, звертайтеся до поліції, навіть якщо вас не ошукали. Будь-яка інформація про аферистів допоможе викрити їх. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».